позиції українських військових, які боронять Бахмут і Соледар, російські окупаційні війська атакують щодня та зазнають великих втрат. У Соледарі тривають запеклі бої, які ускладнює сильний мороз. У Бахмуті ситуація дещо стихла, бо російських терористів частково перекинули. Донеччина була і є найгарячішим напрямком з усієї лінії фронту. Ворог сконцентрував там величезну кількість особового складу, поставив собі за мету будь-яким шляхом просунутися вперед. Зараз Бахмут і Соледар ми знаємо як форпост донецького напрямку. Найзапекліші бої, найкривавіші міста. Але якими вони були до війни? Чим славилися і як розвивалися впродовж десятиліть? Дивіться в сюжеті Маргарити Вередовської. Те, що призупинили сили оборони активний наступ російських військ. Дуже потужно сьогодні працює наша артилерія, дуже ефективно. Намагаємося максимально втримувати і виснажувати окупаційні сили. Військовий медик з позивним «Відьма» розповідає про ситуацію в Бахмуті на Донеччині. Ось уже понад 6 місяців окупанти не полишають спроб захопити місто. Незламна фортеця – так президент Володимир Зеленський назвав Бахмут. У грудні глава держави відвідав найгарячішу точку фронту. Там нагородив українських воїнів. Я хочу вам подякувати за те, що ви зберегли найголовніше – землю. Бажання жити, Україну, наш прапор, наші кольори. Ви абсолютно героїчні люди. Я хочу вам сказати, тут, на Донбасі, ви захищаєте всю Україну. Взяття Бахмута відкриває подальші шляхи до Слов'янська, Краматорська та Часового Яру. До того ж, Бахмут – це важливий транспортний вузол. Це місто, куди взимку 2015 року відступали українські війська після запеклих боїв та втрати Дебальцевого. З початком війни на Донбасі у 2014 році Бахмут переважно був у тилу і не був місцем активних бойових дій, хоча й зазнавав обстрілів. Після того, як військам РФ вдалося взяти Сєвєродонецьк та Лисичанськ на початку літа, Бахмут став головним напрямком наступу російської армії. Місто фактично перетворилося на руїни. Бахмут. Понад століття тому Бахмут був центром Донбасу. Його історія бере початок з 1571 року. Тоді Іван Грозний наказав створити надійну оборону держави від кримських татар. Спорудили її на берегах річок Сіверський, Донець та Айдар. Назвали Бахмутською сторожею. Розташована вона була на річці Бахмутка. Звідси назва від тюркського слова «бахмат», що означає «кінь». На Бахмутській сторожі службу вели козаки. Пізніше вона стала Слободою, а ще згодом містом. Його швидкий розвиток почався у 17 столітті. Тоді там відкрили Солоні озера. В окремі роки у Бахмут сходилися до 10 тисяч соливарів, переважно вихідців зі Слобідської України і Дону. У 1874 році там відкривають соливарний завод, що давав 2 мільйони пудів солі на рік. Наприкінці 1885 року саме Бахмут видобував понад 70% всієї солі Україні. З початком 20 століття місто було не тільки центром соляної промисловості. У Бахмуті розвивалася культура, відкривалися гімназії, училища та школи, видавалися газети. З міських друкарень вийшли у світ твори Пантелеймона Куліша і Миколи Чернявського. Пізніше Бахмут зробили центром Донецької губернії. У місті збудували великий трубний завод і взуттєву фабрику. Його перейменували в Артемівськ на честь одного з революціонерів того часу. Звідси назва відомого артемівського шампанського. Адже Бахмут – це ще й місто виробництва ігристих вин. Зі старою назвою Бахмута пов'язаний і завод «Артемсіль», який до війни забезпечував 96% загальноукраїнського споживання солі. Ще у травні підприємство зупинило виробництво через російські обстріли. Розташований завод у Соледарі – місті, де зараз точаться найзапекліші бої. На місці сучасного Соледара ще з початку 18 століття були хутори бахмутських жителів. Так виникло село Брянцівка. З початком соляного буму наприкінці 19 століття там побудували першу соляну шахту – Брянцівську копальню. Невдовзі – ще 5. Довкола них виросло робітниче селище, яке 1926 року отримало назву Карло-Ліпкнехтівськ на честь одного із засновників Компартії Німеччини. У липні 1991 року місто стало Соледаром. За понад століття там видобули більше як 250 мільйонів тонн солі.
Місто відоме і загадковим озером. Воно має аномально теплу температуру води. Чим більше глибина води, тим тепліша вона. Одна частина водойми прісна, інша – солона і настільки щільна, що виштовхує людину і не дає пірнути глибоко. У Соледарі розташоване єдине туристичне місце України на глибині 300 метрів. Згодом простір, що залишився у шахтах після видобутку солі, перетворили у місце для екскурсій. Зараз це в минулому. Росіяни активно штурмують Соледар. Від інфраструктури міста майже нічого не залишилося. Інститут вивчення війни вважає, що російським військам потрібен контроль над Соледаром на півночі Бахмута, а також Зайцевим на півдні цього міста, щоб позбавити ЗСУ можливості контролювати важливу магістраль, через яку здійснюється постачання української армії. Щодня у Бахмуті і Соледарі гинуть наші герої. Тепер міста відомі не сіллю, а своєю незламністю. Та здаватися ніхто не збирається. Друзі, якщо коротко, Бахмут стоїть, Бахмут тримається, Бахмут під контролем збройних сил. По Бахмуту все зрозуміло. По Соледару теж зрозуміло. Тяжкі бої тримають, там Юра Бутусов висвітлює ці події. Так що, друзі, тримаємо стрій. Бахмут – це Україна, був, є і буде. Слава нації! Смерть ворогам! Маргарита Вородовська для Апостроф ТВ.